Аби якомога більше молодих людей виїжджали з тимчасово окупованого Криму та інших районів на підконтрольну уряду територію, держава має покращити умови для підтвердження документів про освіту. Про це, зокрема, йшлося на одній з експертних зустрічей у представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Будуть змінені підходи. В принципі, такі механізми і були раніше. Тобто тут варто говорити про те, що це не прям супер якась нова історія для України. Ці механізми діяли в тій чи іншій мірі раніше. Але, наприклад, визнання результатів шкільної освіти, воно було пов'язано безпосередньо зі вступом раніше. Зараз ми робимо окремі, скажімо так, елементи для різних рівнів освіти тут на підконтрольній території України. Також маємо вже і чули схвальні відгуки. Наразі держава забезпечує процедуру визнання результатів навчання на окупованих територіях, коли людина складає атестацію або іспити в українському закладі освіти і отримує український диплом державного зразка. Були розроблені підзаконні нормативно-правові акти, які якраз регулюють, яким чином це має відбуватися, куди має звертатися людина, які дії у українського освітнього закладу. Це стосується вищої освіти. Схоже рішення ми маємо по загальній середній освіті. Зараз це в процесі впровадження. За безкоштовними консультаціями з цього питання можна звертатися на гарячу лінію Міносвіти з питань освіти для мешканців тимчасово окупованих територій, а також на гарячій лінії громадських організацій «Донбас-СОС» та «Крим-СОС». Школярі в тимчасово окупованому Криму з 1 вересня будуть навчатися в очному форматі. Про таке рішення оголосила окупаційна влада. Бо попри високі ризики для безпеки дітей, для організації дистанційного навчання на півострові немає стабільного інтернету, а часто ще й електрики. Також чиновники повідомили, що уроки в школах скоротять, а гаряче харчування в багатьох закладах замінять сухими пайками. Жодного дня без уражень військових об'єктів ворога у Криму. В ніч на 17 серпня українські дрони влучили по Євпаторійському авіаремонтному підприємству. Горіло в районі антен і передавачів біля злітно-посадкової смуги. Вибухи чули також у Нижньогірському районі та поблизу Севастополя. А в ніч проти неділі фахівці військово-морських сил ЗСУ влучили по стартових позиціях та місцю дислокації берегового ракетного комплексу «Бастіон». Це дефіцитне дороговартісне озброєння, за допомогою якого російські окупанти ведуть обстріли надзвуковими ракетами «Онікс» і гіперзвуковими ракетами «Циркон». Черговий нищівний удар по логістиці ворога на території РФ. В ніч на 17 серпня українські дрони попрацювали під самою Москвою. Епіцентром масштабної пожежі став найбільший складський комплекс маркетплейсу Wildberries у Коледино, площею понад 200 тисяч квадратних метрів. Об'єкт, який активно використовували для постачання російської армії та збереження майна подвійного призначення, зазнав значних руйнувань. І це вже 7-й із 10 ключових логістичних хабів цієї мережі, виведений з ладу внаслідок влучних українських атак. Взаємодопомога не має кордонів, адже мова милосердя й порятунку зрозуміла в усьому світі. Українські вогнеборці ДСНС повернулися з Франції, де в межах механізму цивільного захисту ЄС пліч-опліч із європейськими колегами приборкували масштабні лісові пожежі. Попри мовні бар'єри та виснажливі спекотні дні, українські рятувальники не лише захистили сотні гектарів землі, а й поділилися з французькими колегами унікальним досвідом, гартованим у найважчих випробуваннях у своїй країні – у боротьбі з агресією Росії. Підписуйтеся на YouTube телеканалу АТР. Дивіться більше ексклюзивних інтерв'ю, новин та історій про Крим.